А тим часом голова британського МЗС провів історичні паралелі і порівняв Путіна з Гітлером. Борис Джонсон заявив, що російський лідер використає цьогорічний чемпіонат світу з футболу у Москві як фюрер Олімпійські ігри у Берліні 36-го року, як велике пропагандистське шоу. Водночас Джонсон наголосив, що буде несправедливо забороняти англійській команді взяти участь у змаганнях, а от високопосадовці та члени королівської родини заявили про намір бойкотувати чемпіонат ВРФ через отруєння Сергія Скрипаля, яке у Британії розглядають як хіматаку проти мирного населення на своїй землі.